Шикарно, как бы, в принципе. Частично на роботі, но частично були у мами в Києві за городом. Квартиру купляли, обставляємо, ремонтуємо і ніколи відпочивати. Прекрасно, гуляли з дитиною кожного дня. Тільки що з відпочинку. Дуже добре. Мало, але добре. Цього літа я не відпочивав, тому що в мене була своя зайнятість. Можна сказати, і не відпочивала, дома пробула. Я відпочив дуже інтенсивно, працював, не розгинаючи спини, на дачі був. Ну, була на роботі в Польщі, ну, а потім поїхали на море, як заробили. Літо я провів великолепно, з дітьми, сонце, море і Басавкутське озеро. Ну, знаєте, в моєму віці нікуди не їздив, хоч були запрошення у Пурську водицю, в санаторії. Я військовий бувший в відставці. Та думаю, чого я старий поїду? Хай молодий віддихає. Я поїхала відпочивати в Одесу. І, ну, з подругами приїхали відпочивати і дуже класно провели час. Цього літа добре відпочили на морі. Дуже сподобалося. Клімат, море, сонце. Як можна сподобатися таке?